До ярмарку спорту, який стартує у четвер, залишились лічені години. Впродовж 3 днів на території спорткомплексу «Динамо» та парку імені Богдана Хмельницького близько 40 федерацій представлятимуть свої види спорту. Відвідувачі ярмарку зможуть ознайомитись із видами спорту, якими можна займатися у Львові, і взяти участь у майстер-класах. Метою цьогорічного ярмарку є популяризація спорту у Львові, так само, як було, в принципі, минулого року. Але єдине, що цього року ми змістили трішки акценти, в цьому році більше буде майстер-класів. Тобто молодь буде безпосередньо пробувати себе в різних видах спорту на ярмарку і обирати той, який підходить для них. Переконувати дітей та молодь міста у тому, що спорт – це цікаво та корисно, будуть зірки українського спорту. Зокрема, Андрій Гусін, Денис Силантьєв, Сергій Конюшок, Сергій Дребот та інші відомі спортсмени. Ярмарок спорту організовують громадське об'єднання «Самопоміч» та управління внутрішньої політики міськради спільно зі спортивними федераціями Львова.